Доброго ранку, шановні телеглядачі. На годинок у 7:30, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. 29 серпня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в акваторії Чорного моря в селі Морському на відстані 200 метрів від берега знаходиться тіло жінки. На місце виїхав черговий караул 8-ї державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальники дісталися до загиблої за допомогою моторного човна та транспортували тіло жінки на берег. Причини та обставини з'ясовують правоохоронці. У Миколаєві розпочали заміну дощопримачів зливневих колодязів. Використовують грати безпечні для велосипедистів. Унікальність в тому, що ці лівневки розташовані. Ребра жорсткості розташовані діагонально, і якось так вони безпечніші. Тому що останнім часом багато звертається велосипедистів і скаржиться, що потрапляють у лівньовки і падають, травмуються. А ці лівньовки більш безпечні, і ще на додачу до цього, що вони мають замок. Якби проти того, що їх знімають і прибирають, то це більш нормально, надійне. Дощоприймачі, а саме так правильно називаються ці грати, вітчизняні. Виготовляє їх одеська фірма. Закупили їх 150. Перша партія вже встановлена в центрі міста. Вулиця Спаська. Тут встановлено перші 20 дощоприймачів зливно-стічних колодязів. Зараз роботи тривають на набережній поряд з городищем Дикий сад. Тут зливна каналізація розташована посеред дороги. Частину вже замінили з реконструкцією колодязів. Залишилось заасфальтувати. Частину замінюють зараз. Під час робіт рух транспорту не припиняється. Андрій Новак останні 2 роки пересувається містом на велосипеді. Говорить, нові дощоприймачі зручніші. Для велосипедистів ці рішотки будуть намного удобніше, тому що в темне час суток воно, виходить, не видно іноді. І бували случаї. Для велосипедистів ці грати будуть зручнішими, тому що в темну пору доби вони виходить не видно. І були випадки, коли хлопці просто застрягали колесами, коли у них просто менше саме колесо за шириною, і воно просто провалювалось. І падали, дуже неприємно було. Коли просто так на рівному місці падаєш, а ось зараз цими гратами набагато зручніше буде, так як ти їх просто не помічаєш, цих гратів. Ти якби просто не будеш замічати тих рішоток. ЛО «Автодоріг» замовила наступні 100 дощоприймачів, а вже придбані планують встановити протягом 1,5 місяця. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину ми завершуємо випуск. Я передаю слово в студію «Нового дня», де далі мова піде про безпеку пересування на велосипедах містом та про актуальність друкованих зошитів у школі. На цьому прощаюсь з вами. До зустрічі за півгодини на телеканалі «Миколаїв».